Ні їсти приготувати, ні помитись теплою водою не могла понад 10 днів мешканка одного з будинків Хмельницького Зінаїда Зіневська. Каже, у неї, як і у всьому під'їзді, відключили газопостачання. Той зайшов і почув себе запах газу. Ми швидко тривогу забили, сообщили в газконтору. Прийшла дійсно утечка. На кухні, показує Зінаїда Зіневська, газівники розшили стіну та ліквідували витік. Проте під час перевірки виявили, що газ витікає ще десь у під'їзді. Мешканці однієї з квартир, каже Зінаїда Зіневська, газівників до помешкання не пустили. Викликали поліцію, прийшов поліцейський, постукав двері, стукав довгенько, ніхто не відкрив. А сам він не повноправний відкривати двері, зламати, він не має права. Не відчинили двері знімальній групі Суспільного. Через недопуск до однієї з квартир працівники газової служби не можуть подати газ всьому під'їзду, розповів телефоном головний інженер Хмельницького відділення Хмельницькгазу Юрій Коломієць. Адже для відновлення потрібно пересвідчитись, що витоку газу немає у всіх квартирах. Утім, каже, аби жителі 19 квартир не страждали через одного власника, йому газ можуть відключити за певних умов. Власник, згідно правил і кодексу газорозподільних систем, балансу утримує ж будинку. Якщо нам буде лист від власника або балансу утримувача будинку, що в зв'язку з певним порушенням відключити квартиру, газопостачання, і буде узгоджено з вище поверхом, що ми заведемо туди газопровід, потрібно виконати певні монтажні роботи. На основі листа від балансу утримувача або власника ми можемо ці роботи зробити і тоді відновити газопостачання квартир. До всіх цих заходів вдаватися не довелося. Коли сюжет готувався до етеру, газопостачання, повідомила Зінаїда Зіневська, відновили. Головний інженер Хмельницькгазу телефоном пояснив, доступ газівникам до квартири таки надали. Діана Колесник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.